21 грудня відбулась 29-та сесія Конотопської районної ради 7-го скликання під головуванням Анатолія Боярчука, голови районної ради. Доброго дня, шановні депутати, шановні депутати. Президії, згідно з реєстрацією, 34 депутатів, на сесії присутні 24 депутати. Сесія правомочна. Є пропозиція розпочати роботу 29-ї сесії. Хто за те, щоб 29-ту сесію розпочати? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримав, одноголосно. Сесія оголошується відкритою. Для подальшої роботи сесії необхідно обрати робочі органи, секретаріат та редакційну комісію, затвердити порядок денний та регламент роботи 29-ї сесії. Пропозиції даного питання вам роздані і вони висвітлені на проекторі. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб затвердити дані пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати та присутні, з метою покращення надання медичної допомоги хворим судинною патологією та забезпечення проведення оперативних втручень на сучасному рівні Конотопська районна рада рішенням 27-ї сесії 7-го скликання від 19.10.2018 року доручила комунальному некомерційному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Конотопської районної ради забезпечити придбання ультразвукової діагностичної установки для подальшої її передачі на вторинний рівень медичного обслуговування населення, а саме хірургічне відділення комунального некомерційного підприємства Конотопської міської ради Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Давидова. Слово з даного питання надається Маняку Анатолію Володимировичу, головному лікарю. Шановні депутати, шановні присутні, 19.10.2018 році в цьому залі було прийнято рішення про придбання ультразвукового діагностичного сканера, послідуючим його передачею в оренду до Конотопської центральної районної лікарні, хірургічне відділення. Рішення сесії від 19.10.2018 року виконано. За проведений за схемою державних закупівель «Прозоро» аукціон ультразвуковий діагностичний сканер перед вами. Він має великі, надзвичайно великі діагностичні можливості. Допоможе це хірургічному відділенні більш якісно надавати медичні допомоги, якісно проводити діагностичні обстеження, а також оперативні втручання на поверхневих судинах. В залі на сьогоднішній сесії присутній заступник головного лікаря Конотопської центральної районної лікарні Апонко Олександровна, а також завідуючий хірургічним відділенням районний хірург Півень Олександр Олександрович. Запрошую до вручення даного сучасного апарата депутата районної ради, голову Конотопської районної адміністрації Карпенка Ніколая Ніколаєвича. Ніколай Ніколаєвич, будь ласка. Дякую вам за те, що ви допомагаєте для надання кращої якісної допомоги медичному населенню. І хотілося б вам від лікарні вручити сувеніри. Значить, козацька булава призу.
ми дякуємо за надану нам допомогу у вигляді цього апарата. Він нам потрібен для екстреної операційної, планової операційної, для надання якраз невідкладної допомоги. Значить, дуже вам дякуємо. І я хочу сказати, що я був учасником з'їзду хірургів, який проходив 26-28 вересня на базі Українського дому. І мені вручили таку монету, це ювілейна монета з дня народження Олександра Олексійовича Шевлінова. Я хочу передати цю монету в райдержадміністрацію, щоб це було якесь пам'ятка про наше відділення, про нашу лікарню. І я дуже вдячний, що ви нам допомагаєте, надавати кваліфіковану допомогу нашим хворим, не тільки району, а й міста. За добросовісне виконання своїх громадських обов'язків та за сприяння розвитку Збройних сил України, проявлених під час проведення навчальних зборів 117-ю бригадою територіальної оборони, відзнакою командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, медаллю за сумлінну службу нагороджується Горбенко Микола Миколаївич, голова району. Він голова територіальної оборони нашого міста та району, тому дуже приємно, Микола Миколаївич, що ми з вами спрацювалися. Це дійсно відзнака для вас, ну, ваша робота. Спасибо керівникам, що підтримали, та автобуси заплатили. Вітаємо. За солідне виконання посадових обов'язків, багаторічну плідну працю, розв'язання актуальних проблем місцевої громади, забезпечення добробуту її жителів та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування, подякую народного депутата України Миколи Івановича Лаврика, нагороджується Соснівський сільський голова Онікієнко Ганна Васильівна. Служу Соснівській громаді. Шановні депутати, дозвольте мені ще надати слово для виступу Соколу Євгену Леонідовичу, голові громадської первинної організації Українського товариства сліпих. Будь ласка, Євгене. Шановні головуючі, шановні депутати Конотопської районної ради, запрошені. Через декілька днів ми зустрінемо новий 2019 рік, а з ним прийдуть нові задачі і нові проблеми. Як сказав наш сучасник, є люди, є проблеми. Нема людей, нема проблем. От, перебуваючи в цій залі, я бачу, чую, як чудово, навіть в цей час тяжкий для нас з вами, для України, все-таки чудово працює районна держадміністрація, депутатський корпус Конотопської районної ради та інші структури. Спасибі вам. Спасибі вам, люди добрі, за те, що ви надаєте допомогу тим людям, які соціально незахищені або слабі. Таких депутатів, які знаходяться на місцях, які допомагають у вас практично в Конотопському районі, це всі дуже добрі, порядні люди. Тому, так як у нас Новий рік, то він правління нашої громадської організації, дозвольте мені поздоровити вас і ваші родини з Новим роком. Побажати вам і вашим родинам кріпкого здоров'я, сімейного добробуту, мирного неба над головою і Божої благодаті на нашу землю. Спасибо за увагу.
Депутати розглянули та затвердили районні програми на 2019 рік щодо розвитку освіти, медицини, культури, соціального захисту населення району. Сесія розглянула та затвердила програму економічного і соціального розвитку Конотопського району на 2019 рік та наступні 2020-2021 програмні роки. Програма економічного і соціального розвитку Конотопського району на 2019 та наступні 2020-2021 програмні роки розроблено відповідно до Закону України про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку України, відповідних розпоряджень голів Сумської обласної та Конотопської районної державних адміністрацій. Програма розроблена на середньостроковий період і є документом, в основу якого покладено реалізацію регіональної стратегії розвитку Сумської області. Заходи, що реалізуватимуться в районі, закладають основу для проведення сучасних реформ децентралізації влади. Це формування базового рівня місцевого самоврядування, відновлення економічного зростання шляхом залучення інвестицій та створення нових робочих місць, прискорення реформ у сфері житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, освіти, соціальних послуг, енергоефективності та інших секторах. Програмою передбачено реалізація ряду заходів щодо продовження стабільної роботи промислових підприємств району. У 2019 році в економіку району планується залучення до 211 мільйонів гривень інвестицій в основний капітал за рахунок усіх джерел фінансування. Найбільш інвестиційно активними є агропромислові підприємства. Власні кошти суб'єктів господарювання є основним джерелом інвестиційної діяльності в районі. В аграрній галузі планується подальше нарощування потужностей і зберігання сільськогосподарської продукції. Планується будівництво двох елеваторів у селі В'язове. Очікується незначне збільшення поголів'я великої рогатої худоби в усіх категоріях господарств району. Передбачено зростання обсягів виробництва озимої пшениці і соняшнику. Темп виробництва валової продукції сільського господарства у 2019-2021 роках планується на рівні 2018 року. Протягом минулих років в районі здійснювалися заходи, спрямовані на забезпечення належної якості обслуговування пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування, посилення контролю за якістю пасажирських перевезень, відшкодування втрати перевізників від перевезення пільгових категорій населення. Виконання цих заходів буде продовжено у 2019-2021 роках. Планується виконання значних обсягів невідкладних ремонтів та реконструкцій доріг. У 2019 році програмою планується проведення робіт з середнього поточного ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування шляхом ремонту 15 км доріг. Зокрема, планується провести поточні середні ремонти доріг місцевого значення Великий Самбір-Дептівка та Конотоп-Вирівка, проведення ямкового ремонту, нанесення розмітки проїзної частини доріг, встановлення і заміна дорожніх знаків. Для забезпечення у 2019-2021 роках підвищення ефективності та надійності функціонування житлово-комунального господарства, поліпшення рівня та якості надання житлово-комунальних послуг визначено встановлення 150 енергозберігаючих освітлювальних приладів, капітального ремонту 4000 квадратних метрів комунальних доріг, порядкування зон санітарної охорони джерел питного водопостачання. Для забезпечення у 2019-2021 роках стабільного постачання енергоносіїв споживачам району визначені основні ключові завдання розвитку енергетичного сектору. Одним із головних напрямків роботи Конотопської райдержадміністрації в наступних роках є скорочення споживання природного газу та ефективне використання енергоресурсів. Планується провести реконструкцію діючої системи опалення та встановлення модульної котельні на твердому паливі в Соснівському НВК, реконструкцію даху будівлі закладу дошкільної освіти Шаповалівського НВК, реконструкцію діючої системи опалення та встановлення твердопаливних котлів в Тулущанському НВК, провести реконструкцію та облаштування прибудови Попільського НВК. Для забезпечення стабільно існуючого споживчого ринку району програмою передбачено стале функціонування інфраструктури, здатної забезпечувати рівень обслуговування населення відповідно до його потреб. Діяльність Конотопської райдержадміністрації, органів місцевого самоврядування, суб'єктів малого і середнього підприємництва буде спрямовано на забезпечення сприятливих умов для створення та функціонування суб'єктів підприємницької діяльності, вирішення проблем підприємництва, створення нових робочих місць. З метою забезпечення в 2019 році підвищення реальних доходів населення
Програмою передбачено збільшення розміру середньомісячної заробітної плати з подальшим її збільшенням у 2020-2021 роках. Передбачається подальше забезпечення якісного, повноцінного та ефективного надання різноманітних видів соціальних послуг незахищеним верствам населення, які проживають на території Конотопського району. З метою покращення в 2019-2021 роках якості та доступності надання медичних послуг населенню Конотопського району визначено реформування первинної медико-санітарної допомоги. Планується провести реконструкцію будівлі Кузьківського фельдшерського пункту для Попівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В 2019-2020 роках планується придбати санітарний автомобіль, придбати пересувну медичну амбулаторію з медичним обладнанням та впровадження телемедицини. У галузі освіти у 2019-2021 роках програмою передбачено підвищення рівня охоплення дітей дошкільною освітою, забезпечення рівного доступу громадян до якісної освіти, оптимізація мережі освітніх закладів, забезпечення психологічного супроводу навчально-виховного процесу, створення достатніх умов для навчання та реабілітації дітей з особливими освітніми потребами, модернізація навчально-методичної та матеріально-технічної бази закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти, проведення оснащення матеріальної бази, забезпечення сучасним комп'ютерним обладнанням згідно державного стандарту «Нова українська школа». З метою створення умов для занять фізичною культурою і спортом, поліпшення здоров'я дітей і підлітків у 2019-2021 роках планується нове будівництво футбольного поля штучним покриттям на території В'язівського, Шевченківського, Юрівського НВК. Будівництво спортивного майданчика з футбольним полем з штучним покриттям на території Попівської НВК, будівництво комплексного спортивного майданчика цілорічного використання у Конотопському професійному аграрному ліцеї. Передбачається залучити кошти бюджетів усіх рівнів. У галузі культури на наступні три роки планується проведення культурно-мистецьких заходів, участь колективів району в обласних всеукраїнських фестивалях та конкурсах, модернізація матеріально-технічної бази закладів культури району, збереження об'єктів культурної спадщини. З метою святкування 360-ї річниці перемоги війська під проводом гетьмана України Івана Галицького в Конотопській битві та популяризації визначної дати уславлення козацьких традицій краю, увічнення пам'яті загиблих у 2019 році буде проведена реконструкція музею Конотопської битви в селі Шаховалівка, на його експозицію. Отже, виконання заходів вищезазначеної програми надасть можливість подальшого розвитку нашого району. Прошу підтримати. Які будуть запитання? Питань немає. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії, на засіданні президії районної ради. Прийняті відповідні рішення. Шановні депутати, є бажаючі виступити з даного питання? Бажаючих до виступу немає, зауважень немає. Проєктом рішення районної ради даного питання ви ознайомлені. Якщо пропозицій та зауважень немає, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримав. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про районний бюджет на 2019 рік. Слово з даного питання надається Кривченко Надії Михайлівні. Шановні депутати районної ради, присутні, на ваш розгляд виноситься основний фінансовий документ «Конотопський районний бюджет на 2019 рік». Проєкт районного бюджету на наступний рік сформований з урахуванням вимог податкового та бюджетного кодексів України, інших законодавчих актів, прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України, враховуючи прийняті галузеві місцеві програми. У процесі визначення доходів загального фонду районного бюджету на наступний рік враховані динаміка та тенденція надходжень податків, зборів, обов'язкових платежів за попередні три роки. Отже, прогнозні надходження доходів загального фонду за рахунок власного фінансового ресурсу складають 34,4 мільйона гривень в цілому. З них видатки загального фонду складають 34,4 мільйона гривень, спеціального 2,6 мільйона гривень.
Виконання власних доходів забезпечується на 8,1% більше у порівнянні до прогнозних показників попереднього періоду. Бюджетоутворюючим джерелом районного бюджету, як і в попередні роки, залишається податок на доходи фізичних осіб. Питома вага даного податку у прогнозному обсязі загального фонду районного бюджету становить 99%. Прогноз надходжень на 2019 рік складає в цілому 34 мільйона гривень, що на 2,5 мільйона гривень більше від очікуваних надходжень цього року. Одним із чинників, який вплинув на збільшення прогнозних обсягів податку, є саме збільшення заробітної плати, розміру мінімальної заробітної плати до 4173 гривень. Також підвищення прожиткового мінімуму до 2027 гривень. Інших податків і зборів планується залучити до районного бюджету в розмірі 359,2 тисячі гривень. Отримується трансфертів з державного та місцевого бюджетів до районного бюджету на загальну суму 157,1 мільйона гривень. З них базової дотації 6,2 мільйона гривень, дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я в загальній сумі 17,6 мільйона гривень, медичної субвенції в сумі 12,5 мільйона гривень, освітньої субвенції 25,9 мільйона гривень. Субвенції з місцевого бюджету на надання пільг та житлових субсидій населенню за рахунок відповідних трансфертів з державного бюджету в загальній сумі 38,9 мільйона гривень. Субвенції на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям – 45 мільйонів гривень. Субвенції на здійснення переданих видатків у сфері охорони здоров'я на забезпечення населення препаратами інсулінів, програми «Доступні ліки» відповідно 186,5 тисяч гривень і 187,6 тисяч гривень. На здійснення видатків у сфері освіти на отримання інклюзивно-ресурсного центру в сумі 978,7 тисяч гривень. Інші субвенції з місцевих бюджетів району і області надійдуть до районного бюджету у загальному обсязі 9,4 мільйона гривень. Отже, загальна сума доходів районного бюджету на 2019 рік обрахована 192,1 мільйона гривень. З них загальний фонд бюджету складає 191,4 мільйона гривень. Спеціальний фонд бюджету складає 0,7 мільйона гривень. За рахунок отримання власних надходжень бюджетних установ, з них бюджет розвитку 7,5 тисяч гривень. Відповідно, на дохідну частину районного бюджету покладені у виконання видаткові потреби за головними розпорядниками коштів. Видатки по галузях бюджетної сфери заплановані у відповідності до чинного законодавства на сьогоднішній день. Розрахунків до проєктів бюджетів, поданих головними розпорядниками коштів. Основними причинами зростання видатків бюджетної сфери є підвищення розміру прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати першого посадового окладу першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, зміни в ціновій політиці щодо видатків на енергоносії. Обрахувані показники видатків, передбачені в районному бюджеті на наступний рік, дозволять забезпечити у повному обсязі першочергово захищені статті видатків, такі як на оплату праці з нарахуваннями, розрахунки за спожиті енергоносії, також видатки на харчування та провести вкрай необхідні інші видатки для наших бюджетних установ. В цілому видаткова частина районного бюджету сформована в загальній сумі 191,8 мільйона гривень, з них 183,8 мільйона гривень – видатки загального фонду і 7,9 мільйона гривень – видатки спеціального фонду. Обсяг видатків загального фонду спрямований за напрямками. На державне управління для використання передбачено 4,1 мільйона гривень, освіту – 35 мільйонів гривень, охорону здоров'я – 5,9 мільйонів гривень,
культуру 3,2 мільйона гривень, фізичну культуру 0,8 мільйона гривень, інші видатки складають 19 мільйонів гривень. В тому числі дані видатки розподілені за головними розпорядниками коштів районного бюджету. З них Конотопській районній раді передбачаються на отримання видатки 4 мільйона гривень, забезпечується в повному обсязі оплата праці з нарахуваннями на 3,1 мільйона гривень, тобто 76,6% від загального обсягу видатків, комунальні послуги енергоносії 303,8 тисяч гривень. По головному розпоряднику коштів Конотопській районній державній адміністрації забезпечуються видатки на утримання некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги», який, починаючи із жовтня 2018 року, утримується першочергово за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, то в проєкті районного бюджету на наступний рік по даній галузі охорони здоров'я передбачаються видатки 7,2 мільйона гривень. Даний обсяг видатків передбачено направити на утримання медичних закладів та закладів, що не ввійшли до плану спроможних мереж в сумі 5 мільйонів гривень, на забезпечення інших програм і заходів в сумі 746,3 тисячі гривень. Видатки на оплату праці з нарахуваннями на заклади, що не ввійшли до плану спроможних мереж, передбачені в загальній сумі 2,9 мільйона гривень. На капітальні видатки, які передаються із загального фонду до спеціального фонду, до бюджету розвитку – 1,3 мільйона гривень. Субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері охорони здоров'я за рахунок медичної субвенції в цілому – 12,8 мільйона гривень передається для забезпечення на вторинному рівні медичними закладами міста, населення району до міського бюджету. На утримання закладів та проведення заходів соціального захисту населення передбачаються видатки 1,2 мільйона гривень. По головному розпоряднику коштів відділу освіти Конотопської районної державної адміністрації в цілому передбачається видатків 61,3 мільйона гривень. З них на оплату праці з нарахуваннями працівниками освіти передбачено 45,1 мільйона гривень. Видатки на оплату комунальних послуг складають 5,7 мільйона гривень, на продукти харчування 2,3 мільйона гривень. Видатки спеціального фонду по галузі складають 6,2 мільйона гривень. З них передбачається на видатки розвитку в цілому на 5,7 мільйона гривень для придбання сучасного комп'ютерного та інтерактивного обладнання відповідно до реалізації державної політики в сфері реформування загальносередньої освіти «Нова українська школа» в сумі 1 мільйон 800 тисяч гривень, придбання шкільних автобусів 3,6 мільйона гривень, придбання обладнання та апаратури на 52,4 тисячі гривень. На утримання і навчально-тренувальну роботу дитячо-юнацької спортивної школи передбачаються видатки 402,7 тисячі гривень. По головному розпоряднику коштів управлінню соціального захисту населення всього на утримання та проведення заходів соціального спрямування відповідно передбачаються кошти в загальній сумі 94,5 мільйона гривень. Обсяг видатків на утримання територіального центру передбачається в загальній сумі 8 мільйонів гривень. В основному це видатки заробітної плати, які займають 92,6%, комунальні послуги та інші вкрай необхідні для забезпечення діяльності і обслуговування даною установою населення району. На виконання районних програм соціального захисту населення, в тому числі на надання допомоги окремим категоріям населення, які опинились в складних життєвих ситуаціях, передбачаються видатки 243 тисячі гривень, на забезпечення твердим паливом сімей учасників АТО в сумі 425,1 тисячу гривень, для виплати грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, 126,4 тисячі гривень. Компенсаційні виплати за пільгове перевезення громадян складають в сумі 1,5 мільйона гривень. Для надання пільг та житлових субсидій населенню в сумі
38,8 мільйона гривень для виховання та розвитку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, передбачається видатки 1,2 мільйона гривень для виплати допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям 43,7 мільйона гривень. По головному розпоряднику відділу культури Конотопської адміністрації в цілому на утримання закладів передбачаються видатки в загальній сумі 3,5 мільйона гривень. Даний обсяг видатків передбачається на утримання районної бібліотеки 1 мільйон гривень, утримання районного будинку культури 1,6 мільйона гривень, централізована бухгалтерія 413,1 тисяча гривень і проведення культурно-мистецьких заходів 175,2 тисячі гривень. По головному розпоряднику коштів фінансовому управлінню Конотопської адміністрації передбачається передача іншим місцевим бюджетам району, Конотопському міському бюджету, обласному бюджету Сумської області, передача трансфертів із загального фонду районного бюджету в загальній сумі 4,2 мільйона гривень. Із них 15% від загального обсягу переданого району дотації з державного бюджету в сумі 2,6 мільйона гривень, яка спрямовується на заклади охорони здоров'я, що надають вторинну медичну допомогу для оплати комунальних послуг. Іншу додаткову дотацію сільським бюджетам в сумі 880 тисяч гривень. Конотопському міському бюджету для обслуговування дітей з інвалідністю в сумі 80 тисяч гривень. Перепрошую, іншу субвенцію за рахунок отриманих коштів із сільських бюджетів для передачі Конотопському міському бюджету для забезпечення лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет в сумі 274,8 тисячі гривень. Обсяг резервного фонду передбачається в загальній сумі 1,8 мільйона гривень. У мене все. Дякую за увагу. Прошу підтримати. Депутати прийняли головний документ – районний бюджет на 2019 рік.